сьогодні тисячі українських сімей пройшли центром нашої столиці, щоб сказати вголос, що саме сім'я є головним фактором, який формує силу і потенціал нації і країни. Саме сім'я формує майбутню перспективу країни. Кількість дітей, які народжуються, щороку зменшується і зменшується. І на цьому фоні ми бачимо шалені хвилі міграційні, які вимивають з країни трудові ресурси, інтелектуальні ресурси. Питання демографії – це не просто вже криза, це катастрофа. Саме тому ми вважаємо неприпустимим, коли відбуваються намагання і на законодавчому рівні, в нормативних актах підмінити споконвічне поняття як стать, чоловіча стать, жіноча стать на сотні вигаданих гендерів. Ми вважаємо неприпустимо, коли такі антихристиянські ідеологічні штампи нав'язуються суспільству. І більше того, за бюджетний рахунок створюються гендерні наглядачі, експерти так звані, в багатьох органах центральної влади. Ті сім'ї, які сьогодні вийшли на Хрещатик, які сьогодні зібрались тут на площі Конституції, вони вимагають, щоб країна повернулась обличчям до проблем українських сімей. Сімейна політика повинна стати пріоритетом для нашої країни. Сімейна політика повинна стати одним із важливих елементів стратегії національної безпеки нашої держави. Прийшов час відновити діяльність центрального органу влади, який би опікувався проблемами сім'ї, який би опікувався проблемами захисту дітей. Причому ми розглядаємо питання захисту і прав дитини не тільки після, але і до народження. Дуже важливо припинити такий, знаєте, мутний процес, який, на жаль, сьогодні дуже поширений в Україні, як створення, скажімо так, технології, да, це фактично вже технологічний процес в нашій державі, коли іде реалізація процесу сурогатного материнства. Тому що це дуже небезпечно для, в першу чергу, дитини. Дитина перетворюється на товар. Це принижується гідність жінки як матері. Ми вимагаємо посилення кримінальної відповідальності за насилля і жорстокість по відношенню до дітей, до жінок. Ну і безумовно, держава повинна значно посилити програми, які скеровані на підтримку молодих сімей, на підтримку народжуваності, на підтримку виховання наших молодих українців. Україна, її майбутнє неможливе без повноцінної, міцної, щасливої сім'ї. І саме Бог, Україна, родина – це ті пріоритети, які можуть забезпечити побудову дійсно демократичної, дійсно сильної, дійсно заможної і європейської країни. Ми на це сподіваємось і ми на це готові працювати.